Джавеліни та ракети для «Хаймарсів». Сполучені Штати оголосили про новий пакет допомоги для України. Військового ремонту там на 200 мільйонів доларів. Про це оголосив радник із комунікацій Білого дому Джон Кірбі. Кошти нададуть за програмою спеціальних президентських повноважень. До безпекового пакету увійдуть засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси «Хаймарс», мінометні снаряди та протитанкові ракети «Джавелін». Також тамтешні Міноборони надасть довгострокову підтримку через фонд ініціативи сприяння безпеці України для посилення засобів протиповітряної оборони, потужностей для ударів на дальній відстані та протитанкових потужностей. Паралельно зі Штатами Німеччина спільно з Данією передала Україні 8 танків «Леопард-1». Також наша армія отримала від партнерів 21 тисячу боєприпасів до самохідних зенітних установок «Гепард», дві броньовані ремонтно-евакуаційні машини «Бергепанцер-2» із запчастинами, радари та дрони.